Якщо говорити про місто в цілому, то мені подобаються зміни. І якщо порівнювати з Одесою стан в плані сміття або ще чогось, то, ну, на мою думку, все не так погано. Нарушена екологія, везде грязно. Люди не слідять за екологією, вибрасують везде бумажки. Ріка дуже загрязнена, я вважаю. Якщо раніше, коли я був ще маленьким, я мог спокійно пойти покупатися, то зараз я стараюсь туди з дітьми не появлятися. Слишком грязно. Там, ну, невозможно. Даже пляжи, які платні, сама річка, ведь все равно зелено-коричнева. Ну, как бы это не вода. Є місця, де чиста вода, є такі місця, де ми не купаємося. Річка настільки грязна, ну, в ній невозможно купатися. Хотілося б, звісно, щоб ситуація екологічна була получше тут, в місті. Екологічна ситуація в місті, ну, мені не подобається, плохо Філатов робить. Хотілося б, щоб краще було.